Патріотизм та духовність – це головні складові ідеології українського реєстрового козацтва. І майже 1500 козаків та берегинь Прикарпаття сповідують ці принципи та успішно втілюють їх у життя. Члени цієї поважної громадської організації – часті гості у навчальних закладах, виробничих колективах, селах та містах області, де читають лекції з історії української державності та проводять різноманітні виховні заходи. Мають чим похвалитися і реєстровці Богородчанського району. Богородчанському козацькому формуванню виповнився тільки один рік. А за плечима багато добрих справ. Зокрема, подарували талановитій дівчинці з Гути скрипку, зорганізували козацький хор, планують збудувати в Манявій пам'ятник Івану Виговському. До речі, могила гетьмана у Манявському скиту. Про щоденну виховну роботу годі говорити. Нині на Богородчанщині 150 активних реєстровців. Цими днями їхні ряди поповнили ще 30 хлопців та дівчат. Солідна козацька організація. Присягу приймали традиційно у Манявському скиті. Це було справжнє свято у Маняві. Навіть концерт зорганізували у місцевій школі. Каже, що з кожним приїздом козаків село оживає. У мене є такі товариші в Калуші, такі як Ігор Тяпура, він і Михайло Бевзів, теж козаки, сильні, потужні козаки. І вони мене якраз на це підвели, що давай йдеш до нас в реєстрове козацтво, хороше товариство. Дійсно, я взяв статут, перечитав, подивився, воно відповідає всім нашим сьогоднішнім регаліям. Я вирішив йти в реєстрове козацтво. Торжеству у Маняві передувала велика козацька нарада в Івано-Франківську. Приїхали реєстрові отамани Західної України. У нас дуже потужна газета, всеукраїнська газета «Україна козацька», яку ми хочемо зробити за пропозицією багатьох козацьких товариств, як окремою такою фінансовою структурою, у зв'язку з тим, що проблеми, які вона піднімає, вона не тільки стосується українського реєстрового козацтва, а й усього козацтва, яке існує на терені нашої України. І у зв'язку з цим ми хотіли б зібрати всіх наших керівників західних регіонів, поспілкуватися, знати їхні думки з цього приводу, і визначитись з багатьма питаннями, які виникли на сьогодні стосовно видання нашого продукту. Думали, радилися, як далі жити і зберегти єдиний рупор української ідеології – газету «Україна козацька». Всі погодилися, що попри фінансову скруту дадуть газеті подальше життя.